Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події середи 26 лютого. Гроші на відновлення є. Для нас головне питання – це дахи. Миколаївський виконком виділив кошти на ліквідацію наслідків буревію. Під час негоди постраждало більше 7 десятків дахів. Їх відновлення обійдеться 15 мільйонів гривень. Та до боротьби з вірусом готові. Лікарі знають, як себе вести, тому довіряйте лікарям. Миколаївські чиновники та медики обіцяють убезпечити городян від коронавірусу. Вже виділені кошти для закупівлі засобів захисту та визначена госпітальна база. Вечірнє ДТП у вівторок 25 лютого на проспекті Богоявленському іномарка збила дівчину-пішохода. З травмами її шпиталізували до лікарні. Як повідомляє інтернет-видання, водій «Шкоди» їхав по проспекту з боку Кульбакиного в напрямку центру міста. На перехресті з вулицею Прибузькою несподівано вибігла дівчина-пішохід. Водій спробував уникнути наїзду, прийнявши вліво і навіть частково виїхав на осьову лінію. Проте все ж зачепив потерпілу правим боковим дзеркалом заднього виду. Постраждала мешканка Миколаєва 1998 року народження. Її з місця події відвезла швидка. Ліцеїстки нині не ті. У Вознесенському районі дві учениці ліцею потрощили надгробні монументи на місцевому кладовищі. Кажуть, були на підпитку і в такий спосіб розважалися. Наслідки наруги над могилами виявив наглядач свинтаря, обходячи території. Нарахував кількадесят розбитих пам'ятників та з заявою звернувся до правоохоронців. Зловмисницями виявилися дві дівчини – 15 та 17 років. Вжити алкоголь підказав їм, що таке дозвілля, то весело. За вказаним фактом слідчі Вознесенського відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 297 Кримінального кодексу України – це наруга над могилою або іншим місцем поховання. Санкція статті передбачає від штрафу до ув'язнення на строк до 3 років після проведення слідчих заходів вирішувати це питання щодо повідомлення про підозру старшій з дівчат. До молодшої будуть вжиті заходи виховного характеру. Також поліцейські спілкуватимуться із батьками, яким загрожує адміністративна відповідальність за неналежне виховання дітей. Продається посада губернатора недорого. Своєрідний бізнес на буцімто призначеннях на держслужбу організував підприємливий чоловік. У поле зору спецслужб він потрапив тоді, коли намагався продати посаду голови Миколаївської обласної адміністрації. За свої послуги запросив кругленьку суму – аж 3 мільйона доларів за посаду. Спецоперацію розробили спільно Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України та Нацполіція. Затриманий чоловік за винагороду обіцяв допомогти призначити на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації ніби через своїх знайомих в Офісі президента України і Кабінету міністрів України. Гарячим слідом під час передачі першого траншу 350 тисяч горе шахрая затримали правоохоронці. Нині поліція відкрила кримінальне провадження за статтею шахрайство. Збирається доказова база. Якщо провина чоловіка, який намагався нажитися на нібито зв'язках зі столицею, Ручною владою доведуть, то найближче щонайменше 5 років він проведе за ґратами. Складання повноважень як протест проти бездіяльності місцевої влади. Депутат Новобузької міськради Віктор Старченко забажав відмовитися від мандату, бо обурився безладом у сфері благоустрою, що склався у місті при нинішньому керівництві. В тому, що новий Буг перетворився на сміттєву яму, він звинуватив голову ОТГ та підлеглих йому чиновників. Втім, колеги пана Старченка по депутатському корпусу у достроковому складанні повноважень відмовили. Далі пряма мова. Вважав і вважаю, що все починається з порядку. Якщо в місті і в селах є порядок, то тоді може голова одягати костюм, одягати галстук і брати ініціюючі групи і захищати проекти в області і в кабінеті міністрів. Якщо заросли в бур'янах, в мусорі, в парослях, в грязі, в вонючих ставках і всьому далі такому, не морального права, ніякого права немає їхати туди, тому що ніхто нікому не нужен. Коли ми там у Домі культури знаходились і предлагали Максиму Олександровичу, що давайте об'єднаємо весь район, для того, щоб була потужня громада, создамо комунальне підприємство здорове, якусь дорожню службу, щоб була в районі, щоб були робочі місця, проігнорувалося, протягнулося, боячись чисть за своє робоче місце. Таким образом, місто Новий Буг не отримало 14 мільйонів, ті, що ми повинні були отримати,
і цих ми не тримали. Ми зіграли, ми помножили все на ноль. Всі державні субвенції ми помножили на ноль. В автобусах дітям безкоштовно, в електротранспорті сплачуючи ціну за кілометр. На виконавчому комітеті Миколаївської міської ради прийняли важливі рішення, що стосуються комунальних пасажирських перевезень та руху автотранспорту в цілому. Більше знає моя колега Анастасія Прокоф'єва. Пільговий проїзд для школярів. Якщо в маршрутних таксі ціна за проїзд дітям знижена, в комунальних автобусах протягом учбового року відтепер вони їздитимуть безкоштовно. Відповідне рішення одноголосно прийняли члени виконкому 26 лютого. Так само не знайшлося зауважень до зміни формату оплати проїзду в електротранспорті. За так званим принципом гривня-кілометр працюють багато українських міст. Це відповідає вимогам чинного законодавства та має свої переваги. Укладання договору за типовою формою гривня на кілометр дасть чітко визначений порядок і механізм і строки проведення розрахунків, дозволить комунальному підприємству «Миколаїв Електротранс» уникати спричинення дефіциту обігових коштів на такі важливі складові, як заробітна плата, оплата електричної енергії, витрати на утримання рухомого складу, міжколійного простору та електромереж, що суттєво вплине на загальний результат діяльності підприємства та призведе до його беззбитковості. Підняли в чергове питання руху містом великовантажного транспорту, затвердили місця для встановлення дорожніх знаків, що будуть обмежувати вантажівкам в'їзд до міста, а також регулюватимуть їх пересування в обласному центрі. Зокрема, буде заборонено зупинку та стоянку на тих вулицях, де мешканці не задоволені відстоєм транспорту в себе під вікнами. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Серед іншого, також прийнято рішення щодо виділення коштів на ліквідацію наслідків стихії. За попередніми підрахунками, житловий фонд, зокрема, через пошкодження покрівель, поніс збитків на 15 мільйонів гривень. Для нас головне питання – це дахи. Найбільша проблема, яка може у нас сьогодні виникнути, це дощ, який планується завтра у другій половині дня. І ці дахи, які розкриті, в нас сьогодні стоїть задача номер один – максимально закрити їх гідробар'єрами, аби не затекли мережі і так далі. Тому попередньо це десь 15 мільйонів гривень. Від буревію 24 лютого Миколаїв постраждав найбільше з міст України. Через надпотужний вітер ситуацію було визнано надзвичайним станом локального масштабу. Серед іншого наробила стихія лиха із деревами. Їх по районам міста впало близько 500. Левова частка – тополі. Через спротив активістів та Держекоінспекції робота зі знесення старих зелених насаджень іде кволо. Та вочевидь, каже міський голова Олександр Сінкевич, прийшов час активізуватися, бо ж інакше не уникнути нової біди. Дуже багато з цього приводу йде розмов, дуже багато людей проти цього, щоб їх зносити. Хтось там за, хтось проти. Тому повинна бути позиція. Більш того, в нас є наша обласні структури, які займаються питанням екології, які не погоджують знесення тих чи інших дерев. Тож ми готові, я думаю, що сьогодні всі готові до того, щоб прийняти цю програму, яка дозволить нам просто ці тополі корчувати, спилювати їх і висаджувати дерева на їх місця от найближчої осені, підготуватися для висадки, для масової висадки дерев. Я думаю, що це єдиний спосіб. Потрібно розуміти, так, дерева потрібні в місті Миколаїві, так, ми їх готові садити. Але всі дерева, вони, як і все на цій землі, мають свій вік і мають своє, ну скажімо так, час життя. Тож потрібно розуміти, що кожного разу, коли буде такий вітер, якщо ми не будемо омолоджувати дерева, вони будуть падати. До коронавірусу готуйсь. Миколаївські чиновники та медики відзвітували, які дії на тепер вже зроблені, аби убезпечити земляків від смертельної недуги, що стрімко шириться світом. На брифінгу побувала і наша знімальна група. На Миколаївщині не виявлено жодного випадку захворювання коронавірусом. З такою оптимістичною інформацією розпочали спільний брифінг медиків та чиновників. Як зазначають відповідальні особи, аби не допустити потенційне занесення та поширення захворювання, в обласному центрі створена госпітальна база на території інфекційної лікарні. Оскільки наша лікарня визначена як центр общий для оказання допомоги з больним підозрюванням на коронавірус, то будь-який больний в районі,
в областном, в районном центре, откуда либо бригадами специальными скорой медицинской помощи будет доставляться, если звучит диагноз как подозрение на коронавірусну інфекцію, наш центр, це город Миколаїв. На придбання засобів індивідуального захисту з обласного бюджету було виділено 150 тисяч гривень. У разі потреби віднайдуть додаткові кошти протягом доби. У нас є такий інструмент в місцевому бюджеті, як резервний фонд. Він у нас в обласному бюджеті складає близько 20 мільйонів, який в разі необхідності може бути дуже оперативно, практично протягом дня виділені кошти. Тобто я хочу заспокоїти і громадськість, і всіх, що це питання на контролі, воно в разі необхідності буде швидко винайдено додаткові фінансові ресурси. Тим часом медики відзвітували, персонал госпітальної бази, екстреної медичної допомоги та лікарень пройшов відповідний інструктаж, аби бути на вістрі біологічної безпеки та біологічного захисту. Також визначили бригади екстреної допомоги, які зможуть у разі виклику надавати екстрену медичну допомогу і госпіталізувати пацієнтів до обласного центру лікування інфекційних хвороб. Лабораторний центр займається на сьогоднішній день, це в основному лабораторна діагностика, як зовнішнього середовища, так і від хворих, тому що у нас є єдина фактично вірусологічна лабораторія. Також в лабораторному центрі працюють епідеміологи, які в разі необхідності виходять на епідобстеження вогнища. Чи не найбільша увага нині прикута до повітряної брами Миколаївщини? Аеропорт відновив сполучення та вже приймає рейси. Відтак, серед пасажирів можуть бути потенційно інфіковані. У нас процедура на літаки, на якому є симптоми з коронавірусом, нам взаємодія з авіакомпанією. Літак ставиться на стоянку окремо, карантину, там з 9-та стоянка визначена. Він ізолюється, визиваються фахівці. Визиваються фахівці з МОЗу, у нас з області. В той же час лікарі радять дбати про своє здоров'я, аби попередити коронавірус. Головне – частіше мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. У разі проявів симптомів не займатися самолікуванням, а негайно звернутися до медиків по кваліфіковану допомогу. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Письменниця Юлія Чернієнко презентувала в Миколаєві свою дебютну книгу «Помста». В ній зачіпається актуальна тема булінгу у школі та наслідки, до яких може привести байдужість з боку інших. Написати книгу про підлітковий булінг авторку, яка постійно мешкає в Херсоні, надихнула поїздка до рідного Севастополя. Там згадала свої юнацькі роки та цькування, що зазнавали більшість дітей в її школі та інших навчальних закладах. Ці історії лягли в основу сюжету. Головна героїня – старшокласниця Міра, уособлює всіх скривджених дітей. Школярка потерпає від однокласників та одного разу їй це набридає. Вона вирішує помститися своїм кривдникам. Ця історія, каже авторка, буде повчальною для підлітків і для дорослих. Дорослі часом не підозрюють, що відбувається в школі, а потім, якщо стається якась халепа, то вони дивуються, як же ж могло трапитися, ми нічого такого не помічали. Да? Отож, там дуже гарно прослідковується психологія підлітків, мотиви, чому нікому діти, які є жертвами булінгу, не розповідають. Там все дуже прослідковується, хто не байдужий до своєї дитини, то можна взяти увагу ті проблеми, які описані в цій книзі. На презентацію запросили школярів. Разом із авторкою діти обговорили, що ж таке булінг та як, на їхню думку, він проявляється. Може таке бути, що людину принижують, але для всіх інших це не приниження, гра, наприклад, шутка, а для очої людини це стрес. Зацікавилися цією темою студенти, присутні на заході. Четвертокурсниця Наталя згадує, сама неодноразово відчувала неприязнь однокласників. В школі всі якимось чином зіштовхуються з булінгом. Я взагалі була донькою вчительки, і до мене завжди було таке трохи упереджене ставлення, але я просто завжди до цього якось дуже спокійно ставилася і знала, що я впевнено йду якихось до своїх цілей, до своєї мети, тому старалася не звертати увагу на це. Наклад книжки склав 2000 екземплярів. За потреби видавництво буде випускати додатковий тираж. Найцікавіше, що книга має дві кінцівки – одну позитивну, іншу трагічну. Тож це має допомогти читачам ретельніше звертати увагу на булінг та підтримувати жертв. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».
І наостанок зірки в об'єктиві. Миколаївські легкоатлети стали учасниками фотопроєкту, вкотре організованого Вищим професійним училищем технології та дизайну. Перукарі, візажисти та, звісно, фотографи отримали досвід, а спортсмени – позитив і якісні світлини. За процесом спостерігала і наша знімальна група. З 10-ї ранку у фотолабораторії Вищого професійного училища технології та дизайну уже кипить робота. Студенти-першокурсники розгорнули фон, виставили світло і під керівництвом викладачів влаштували фотосесію для миколаївських легкоатлетів. Це наші ведучі спортсмени, починає от пригунову висоту, многоборців, спринтерів, і пригунов шестом, і марафонців. Всі, які спеціалізуються в різних дисциплінах легкої атлетики, многі вже лица знайомі, це наші зірки, які от зовсім недавно приїхали з чемпіонату України, де стали призерами соревновань. Професійні світлини зараз не розкіш, а необхідність, розповів президент обласної федерації легкої атлетики Анатолій Бугайов. Досягнення миколаївських спортсменів активно поширюють у соцмережах. А щоб зірок, як то кажуть, знали в обличчя, потрібні хороші фото. Першими у студії хлопці, серед них і новоспечений бронзовий призер чемпіонату України з бігу на 60 метрів з бар'єрами Андрій Василевський. А це був не перший раз. Перший раз у нас був, по-моєму, год назад. Теж була хороша фотосесія. В этом году, да, все хорошо, фотографи умнички, вообще все прекрасно. Поки хлопці позують, дівчата наводять красу. Студенти училища роблять їм макіяж та зачіски. Працюють одразу візажист і перукар. В середньому на роботу йде півгодини, адже зачіски та мейкап не складні. Спортсменки віддали перевагу косам та кучерам і стриманому макіяжу. Дівчинка ко мені прийшла, вже желає, щоб було щось об'ємненьке, косички. Колоски на виворот. Це не складно. Ти швидко прогофрував. Там за минут 10 всю длину, ну, зависит еще от длины волос, конечно. И приступить к выполнению кос, это тоже, мы изучаем это на первом курсе, это не из тяжелой. Елемент прически. На глаза я зробила затемненный дневний макіяж, самый обычный. Тут зробимо трошки пігменти і буде дуже гармонійно дивитися до лиця. Поліна Гаценко, чемпіонка України в естафетному бігу 4 по 100 та 4 по 400 метрів, повністю довірилася рукам студенток. Дівчина поділилась тим, що дуже любить фотографуватися, але в подібному проєкті участь бере вперше. Фотографуватися я люблю дуже сильно і дуже багато. Звісно, іменно на телефон це звичайно відбувається, ну, або непрофесіонально, отак от. Поэтому мені було цікаво, щоб прийти сюди і щоб мене красиво пофотографували. А от бронзова призерка Олімпійських ігор у стрибках у висоту Віта Стьопіна вже не раз приходила до училища на фотосесію. Каже, такі проекти потрібні, бо дають можливість подивитися на спортсменів по-іншому. Ми популяризуємо нову нашу легку атлетику, ці фотосесії, тому що на нас потім люди бачать не тільки в спортивній формі, уставшими после тренировок или соревнований, в то же время мы можем быть красивыми, накрашенными, с макияжем, с прическами. И мы такие же люди, как и все. Фотопроект для миколаївських легкоатлетів, розповіла заступник директора училища Лілія Рибачик, започаткували ще у 2013 році. Однак співпраця ним не обмежується. Легкоатлети беруть участь у спортивних заходах закладу, зайвий раз мотивуючи студентів на заняття спортом. Це спортсмени, скажімо так, з великої букви. Хтось із них – наше майбутнє, хтось вже наше настояще. И для нас это очень интересно общение с ними. Ведь мы же не просто сфотографировали, не просто сделали прическу, не просто макияж. Во время вот этой работы мы с ними очень много общаемся. Мы насыщаемся, мы хотим быть такими же здоровыми, молодыми, импульсивными, там, энергичными. Ну, для нас они образец, к чему нужно стремиться. У свою чергу спортсмени ближче знайомляться з індустрією краси і творчими професіями. У невимушеній атмосфері спілкуються зі студентами та викладачами. І, можливо, хтось також захоче поповнити лави студентів закладу. Фотопроект пройде у два етапи. Сьогодні фотографувались досвідченіші титуловані спортсмени. А після 8 березня фотосесію влаштують юним легкоатлетам. Тетяна Коренківська, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву». І це були всі події середи 26 лютого. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.